В Запоріжжі від ракетного удару напередодні постраждали 14 людей. І про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Нині усі люди отримують медичну допомогу в лікарнях. І нагадаємо, дві крилаті ракети влучили в цех одного з підприємств в Запоріжжі. Руйнування масштабні, рятувальники розбирають завали. Не виключено, що під уламками зруйнованого підприємства можуть перебувати люди.